Вітаю вас, шановні. Сьогодні говоримо про не надто приємні сторони життя, але зважаючи на мудрість древніх наших предків, яких варто слухати, від Суми не зарікаємося. Сьогодні говоримо про наші права, а вони зміцнилися, переконують нас у цьому. Наші гості сьогодні – Василь Попадинець, директор Закарпатського обласного центру надання безоплатної вторинної допомоги та адвокат Віталій Петрик. Я вас вітаю, панове. Спільно з моїми колегами Віктором Лазориком, Олександрою Береговою та Володимиром Кривошапко, ми сьогодні будемо з'ясовувати, наскільки ми захищені, що нового з'явилося у системі нашого захисту. Оскільки я так розумію, власне, ви про це можете розказати як найкраще. І для початку давайте визначимо коло тих людей, яким варто дослухатися. Мова йде про безоплатну вторинну допомогу. Хто на неї має право розраховувати? Пане Василю, будь ласка. Почнемо з того, що право на безоплатну правову допомогу кожного громадянина України передбачено Конституцією, це стаття 59 України. З метою реалізації цієї статті, а також в рамках виконання плану заходів України щодо випливають із членства в Раді Європи, у 2011 році був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу. Метою цього закону є створення ефективної системи надання безоплатної правової допомоги. Слід зазначити, що цей закон визначає два види допомоги правової. Це є первинна допомога і вторинна. Так, що стосується первинної допомоги? Це є надання правової інформації та консультацій, роз'яснень з правових питань, складення заяв і скарг документів правового характеру, окрім документів процесуальних характеру. Тобто це така загальна якась система, яка напряму вже дуже не зачіпає, правда? Коли не дуже горить уже. Скажемо так, це стосується в основному консультації, роз'яснень і так далі. Скористатися цією допомогою мають право усі громадяни України, які перебувають під юрисдикцією України. Надають таку допомогу правову, в першу чергу, це є органи державної влади, органи місцевого самоврядування, спеціалізовані установи, які можуть утворюватися тими же самими органами місцевого самоврядування, а також юридичні особи можуть надавати, якщо з ними, наприклад, там якась рада селищна, чи сільська, чи районна укладає відповідний контракт, вони мають право здійснювати і надавати первинну правову допомогу. Тобто це одна частина цього закону, що закону про безоплатну правову допомогу. Друга правова допомога – це є вторинна правова допомога. Скористатися такою допомогою, тобто, або можемо сказати, суб'єкти надання такої вторинної правової допомоги – це є малозабезпечені громадяни, це є діти-сироти, це є малолітні, це є ветерани війни, інваліди, це є реабілітовані. Тобто всі громадяни, які підпадають під соціальний захист, ті громадяни, яких мінімальний прожитковий мінімум, який визначається відповідно законодавством, це вся категорія громадян, відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, має право на таку допомогу. Суб'єкти, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, це є центри безоплатної правової допомоги, так як наш Закарпатський обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також адвокати, які включені до реєстру надання такої допомоги. Адвокати відібрані за конкурсом із числа адвокатів, які є в області. Якщо дозволите, скористатися допомогою можуть тільки люди, які не можуть собі дозволити профінансувати адвоката. Чи всі мають право на безоплатну допомогу? На первинну допомогу мають всі адвокати, а на вторинну, всі, хто потребує. А на вторинну з 1 січня цього року закон поширюється на громадян, на осіб, які є затримані, які є арештовані. Це поширюється на всіх. На осіб, які затримані у підозрі вчинені злочину. Особи, до яких запобіжний захід обрано тримання під вартою, а також особи, яким відповідно до положень нового КПК передбачено
адвоката, і цей адвокат надається за рішенням слідчого, прокурора, слідчого судді для захисту за призначенням або проведення окремої процесуальної дії. Незалежно від майнового статку цієї людини, яка потрібна. Це визначають наші правоохоронні органи самі поки що. Але залежно від того, чи громадянин, тут є така норма діє, згідно закону про безоплатну правову допомогу, що не всім поки що надається така допомога, тільки ті, що є або малолітні, або там особи, які перераховані до цього закону, не володіють мовою, інваліди і так далі. Тобто це вже визначає самі органи, чи це судові, чи правоохоронні органи визначають, хто згідно нового КПК, де є участь захисника обов'язкова і, відповідно, кому має бути призначений такий захисник. На теперішньому етапі тільки частина категорії громадян віднесена до цього закону в цьому році, в 2013-му. Тобто ті особи, які я вже сказав, це є адмінзатримання, то, окрім адмінзатримання, адмінарешт, це поширюється на всіх громадян. І далі, якщо вже захист у судах, там вже є певна категорія. З наступного року, ну, можливо, ми ще дійдемо до цієї теми, у нас передбачено вже надавати і допомогу громадянам у цивільних адміністративних справах. Це, тобто розширюється спектр надання такої допомоги відповідно до нового закону про безоплатну правову допомогу. Передбачено поетапне введення, поетапний захист категорії громадян, всіх, які віднесені до цього закону, до 2017 року. Але, наскільки ми знаємо, на теперішній час підготовлено проєкт закону про прокуратуру, де передбачено, що захист представництва громадян буде основною, скажімо так, значна частина буде передана центрам безоплатної правової допомоги. І сподіваємося, що надання такої допомоги в цивільних адміністративних справах, окрім тих, про які йшла мова, тобто у кримінального характеру, буде надаватись з 1 липня 2014 року. Ну, для цього нам треба провести значну кількість роботи, організувати це все, підготовити. Але сподіваємось, що така норма запрацює, тому що ми на теперішній час бачимо, хочемо жити по європейським стандартам, хочемо адаптувати своє законодавство до європейських стандартів. І, ну, нам ще чимало для цього треба буде зробити. Я, пане Віталію, хочу долучити до розмови. От вже рік практично, так, ми живемо за нормами нового КПК. Ну, фактично вже, фактично, зараз. Трошки більше. Вже, і перше «за», яке лунало з багатьох справників за цей КПК, було те, що суттєво на крок піднімається захист людей, в першу чергу, у цій системі новим КПК. На ваш погляд, от цей сегмент, яким ви опікуєтеся, це безкоштовно, наскільки вона дієва? Тому що те, що ми хочемо жити, це одна ситуація. Ну, як ми живемо за тими нормами, це вже трошки інша ситуація. Чи змінилося це, і чи відповідається, чи виправдалися сподівання? Ну, фактично хотів би зазначити, що Кримінально-процесуальний кодекс в редакції 60-го року, він також передбачав право на захист. Абсолютно для всіх, хто цього вимагає, хто цього потребує. Дійсно, новий КПК, він трошечки спрямований на більш посилення захисту від підозри, обвинувачення. Сказати, наприклад, що змінилося, фактично, якщо в порівнянні набрати ж новий КПК, який діє вже за яким ми живемо тепер, да, в редакції 11-го року, скажімо так, то змінилось те, що питання обов'язкової участі захисника в кримінальному провадженні, скажімо, стало більш розширеним. Саме якщо особу підозрюють або обвинувачують в кримінальному правопорушенні, яке відноситься до категорії особливо тяжких, значить, обов'язкова участь захисника в кримінальному, такому кримінальному провадженні, навіть незалежно від того, чи хоче він, чи не хоче. Тобто, якщо захисник є в кримінальному провадженні, особа може відмовитись щодо, скажімо,
індивідуального захисту. Я відмовляюсь від цього захисника, але участь захисника у кримінальному провадженні є обов'язковою. Тому йому необхідно надати іншого захисника. Скажімо, щодо взагалі осіб, які володіють мовою судочинства, тобто участь захисника в кримінальному провадженні, відносно яких є не обов'язковою, то фактично новий КПК дійсно дає більш, скажімо, процесуальні права, процесуальні можливості щодо реалізації питання права на захист, скажімо, в більш обширеному такому колі, де чітко зазначено, яке право має, що дозволено, якими правами слід скористуватися. Хотів би зауважити, що на відміну від Кримінально-процесуального кодексу 60-го року, зараз під час проведення будь-якої слідчої дії, процесуальної дії, підозрювано, обвинувачено, необхідно надати пам'ятку про права, його права і обов'язки, фактично. Це, скажімо, така новела, і вона не містила, не регулювала питання даної норми. Тобто, як мінімум, каже, донесуть до відома. Нам, як мінімум, розказують, що ми маємо право. Як мінімум, надають пам'ятку, вона є письмовою. Крім цього, особа підозрюваного обвинувачення має розписатися про отримання даної пам'ятки. Да? Не просто роз'яснити, от ви маєте право, ви не маєте право, скажімо так, абстрактно. А дійсно, як я вже говорив, надають, це не можна назвати консультативними, але щоб особа підозрюваного обвинувачення знала про свої права, про свої обов'язки, які регламентують не тільки питання щодо права на захист, а і інші, скажімо, процесуальні такі от можливості. Коли вилучайтеся, тому що у мові, коли стосується юридичних оцих всіх аспектів, пан Віталій виправився з одного терміна на інший, я так розумію, що це принципово в юридичному аспекті, але для мене нічого не змінилося. Давайте питати, тому що це на все може стосуватися. Давайте чисто в людському аспекті. Тут в цій пам'яті, що ми отримали, вся мова йде підозрюваний. Але між стадією виголошення підозри і реальним затриманням людини може пройти 72 години, наскільки я знаю. За цей період статус людини, що вона може, які вона має права, хто зобов'язаний донести до неї її права і хто повинен надати їй допомогу в ці 72 години, коли вона сидить і ще не знає, за що її забрав. І чи когось треба шукати, чи хтось зобов'язаний її надати? Це дійсно актуальне питання, тому що, на жаль, в практиці саме момент затримання, він трошки орган досудового розслідування трактує, скажімо так, по-своєму. Так? Фактично, 209 стаття Кримінального процесуального кодексу чітко гласить, що момент затримання – це, скажімо, будь-яке фізичне затримання уповноваженого тою особою або шляхом відповідного наказу пройти, залишатися, скажімо, з відповідною уповноваженою особою, да, яка виявила, скажімо, кримінальне правопорушення. От це вважається моментом затримання. Багато хто говорить, скажімо, під час досудового розслідування, це що ви говорите, на протязі 72 годин, не більше 72 годин, особа може, скажімо, бути затриманою без відповідної на то ухвали слідчого судді, тобто щодо обрання відносно такої особи запобіжного заходу. То фактично момент затримання слід відраховувати з нескладання протоколу відповідно до норм діючого кримінально-процесуального кодексу, тобто відповідно до 208 кримінально-процесуального кодексу, тобто затримання підозрюваного, да, уповноваженого та особою. А з моменту, скажімо так, коли йому сказали, ходіть за мною. Або наказали, ходіть за мною. Це має бути записано в протоколі? Однозначно. Фактичний момент затримання має вноситися в відповідний протокол. Тому що з цього моменту слід і вираховувати 72 години. Так. 72 години. Хтось звертається, от людина сидить, її викликають на якісь допити. Адвокат коли з'являється? Адвокат і орган досудового розслідування, уповноважена та особа, має повідомити відповідний центр з моменту фактичного затримання. Це працівники правоохоронних структур, так розумію, пане Василю? Так, я зараз зупинюсь на цьому. Що стосується самого механізму надання такої допомоги при затриманні особи, відповідно до положення про центри і відповідно до нормативних документів, якими ми керуємося,
З часу затримання працівник, який затримав правоохоронних органів, негайно повинен повідомити центр надання безоплатної правової допомоги. В даному випадку це наш центр. Після отримання такого повідомлення черговий центру записує таке повідомлення в журнал. Воно усне, телефонне? Воно є телефонне, воно може бути письмове, не будь-яка форма. Отримується таке повідомлення, черговий записує, фіксує це у журналі, записує прізвище, ім'я затриманого, хто затримав, який орган, от є там необхідні дані. Після цього негайно зв'язується із черговим адвокатом, який на цей час чергує. Це не має значення, чи це є день, ніч, святковий день, чи будній день. Цілодобово черговий працюють добу через три у нас у центрі. Фіксується відповідне повідомлення. Повідомляється адвокат. Адвокат не обов'язково у нас знаходиться в центрі. Він може вдома знаходитися, може немає значення. Повідомляється адвокат, який в цей час чергує, а хочу підкреслити, що у нас не один адвокат чергує, наприклад, не тільки в місті Ужгороді, в усіх районних центрах, а мінімум три адвоката. Як на підстраховці, тому що може бути різні ситуації, життєві, що не може, або є захворів, або кілька і так далі. Кілька затримань може кілька, бути. Так. І з цього часу дається година адвокатові, щоб він прибув на місце затримання. Тобто прибув в чергову частину. Я перепрошую, тобто всі 73 години починаємо, плюс 2 вже повинен з'явитися адвокат, так я розумію, коли затримали тільки людину? З моменту затримання не більше, ніж через 2 години має прибути адвокат. В виключних випадках може бути до 6 годин там форс-мажорні обставини, але про це все інформується черговий центр. Він постійно на зв'язку із адвокатом, і тому ми це коригуємо. Навіть можемо іншого адвоката направити, якщо це необхідно. Після цього, як адвокат прибуває до затриманого в чергову частину МВС, чи той орган, де, тобто то місце, де вказано черговим, який нас інформує, працівник тих органів, що затримав нас, затримали особу, нас інформує, що він прибув на місце, і він проводить вже відповідні дії. Після цього звітується центру актом виконаних робіт, і йому нараховується відповідна заробітна плата. Тобто це не є безкоштовна допомога, це є держава платить за це. Але хочу ще одне підкреслити, що не тільки правоохоронні органи повинні нас інформувати, це право мають із вересня місяця також інші громадяни, які або сам затриманий, якщо в нього є така можливість, або його близькі родичі мають право на таке інформування. Теж є відповідно встановлена форма, тобто телефонують до нас, є записується прізвище. Це телефон вказаний, так? Це є телефон доступний? Телефон доступний, телефон безкоштовний, єдиний по всій Україні безкоштовний номер. Тому про це, можливо, і не дуже громадяни знають, але таке право є, і ми в будь-яку хвилину можемо забезпечити виконання. Якщо це єдиний номер, значить це система централізована викликів, так? Так. Вона фіксується, вона що такий виклик надійшов, так? Вона фіксується, централізована, автоматизована комп'ютерна система, все фіксується, всі дзвінки, і відповідно потім, ми ж проводимо і аналітичну роботу, і так далі, тобто не тільки це зупиняється на одному дзвінкові. Ви аналізуєте потім і результати діяльності, наскільки вони були вдалими, наскільки вони були виграшені. Будь ласка, Олександр. Скажіть, будь ласка, а яку інформацію людина має право не надавати до прибуття адвоката? Тобто, от, чи працює ця фраза, як в американських фільмах, я нічого не скажу, доки не буде адвоката? Абсолютно працює, і значить, це передбачено взагалі статтєю 63 Конституції. Право свідчити, не свідчити щодо викриття своєї підозри, не викриття. Право на захист
Це регламентується як, скажімо, 59 статтею Конституції, так і положеннями Кримінально-процесуального кодексу. Абсолютно не несе людина відповідальності, якщо вона скаже, я не бажаю взагалі не давати будь-які покази, да? Я прагну користуватися правовою допомогою захисника, тобто адвоката. І фактично, якщо вона це заявляє, це вже питання до органу досудового розслідування, тому що орган досудового розслідування, якщо особа не може, скажімо, найняти собі за договором, на договорних засадах адвоката, да, повинна то повинна забезпечити. А забезпечити яким шляхом? Саме через центр надання безкоштовної правової допомоги. Будь ласка. Ще одна деталь важлива. Навіть якщо у особи затриманої є захисник, приватний захисник, вона з ним має угоду постійно або укладає з ним угоду, все рівно наш адвокат з центру має прибути на місце, і якщо є відмова від державного адвоката, то має відбутися в присутності нашого адвоката письмова відмова. Це є важлива деталь. Немає значення, чи це є адмінзатримання, чи це є арешт, чи це якийсь інший вид затримання. Тобто має пересвідчитися в тому, що людина свідомо від того відмовляється, від вашої допомоги. Будь ласка, Віктор. Тут питання, я так розумію, вже на практиці воно діє і, в принципі, адвокати працюють. Чи можна трошки все ж таки, от як наразі ця вся практика відбувається, наскільки, ну, можливо, умовно кажучи, ті затримані до цього ставляться, бо, ну, дивіться, колись, знову ж таки, згадуючи десь старі часи, і це, що ставлення до подібного роду допомоги, як, ну, державної, умовно кажучи, ну, багатьох викликали певний скепсис. Ну, людина, ну, так, собі прийшла відпрацювати, їй то так, то треба, як і мені, мені так не допоможе, поки я собі не найму адвоката. От як наразі? Я розумію, що, можливо, ще зарано робити якісь висновки, або, ну, але все ж таки. Можливо, є цифри, ви кажете, аналітика була, значить, ну, є цифри. Є практика адвоката. Я би хотів зауважити буквально на тому, що адвокатська діяльність – це є незалежна професійна діяльність, і інститут адвокатури не передбачає розмежування між приватними адвокатами і державними адвокатами. Різниця вся в тому, що адвокат, скажімо, його витрати, його робота фінансується або за рахунок держави, да, відповідно, який заключив відповідний контракт з Центром надання вторинної правової допомоги, або, скажімо, З конкретної кишені, да, от так ліпше буде сказано. А взагалі нема розмежування приватного адвоката або державного адвоката. От у мене були випадки, коли центр мені доручив, значить, їхати на затримання, да, як адвоката, який уклав відповідну угоду з центром. І в той же час, коли я їхав до затримання, да, на місце затримання, то мені перезвонили родичі цього ж самого клієнта. Тобто, про що я говорю, що і мені здається, що дійсно це слід знати громадськості, що немає державних, тому що дійсно скептично відноситься. Якщо сторона обвинувачення, а це і держава фактично може звинувачити у чому, то який вона мені захист може надати? І приватний адвокат. От слід всім розуміти, скажімо так, і особливо населенню, тому що це безпосередньо тільки громадян, тільки населення, да, стосується, що фактично скептичне відношення до того або іншого адвоката, я думаю, що просто недоречно. І, ви маєте цифри, по-моєму, які характеризують те, що дуже мало було відмов на сьогоднішній якщо день. Якщо говорити мовою цифр, багато не буду цифр називати, я скажу, що тільки в цьому році нами видано, це наш Закарпатським центром, видано 1200 доручень. Із них, що стосується затриманих осіб, то це є у нас, ну, скажімо так, десь 200, до 300, 250-300. Але хочу підкреслити те, що відмова складає там 0,2%. Від ваших послуг? Відмовляється. Так, дуже мало відмовляється від наших послуг. Ми працюємо над тим, щоб у нас дійсно це таке, цей скептиз, що є, і десь недовіра до державного адвоката, його нівелювати. Тому що наші адвокати працюють, наші адвокати, ми з ними проводимо тренінги, семінари, навчання, що не кожна структура може похвалитися, що, наприклад, тільки у цьому році у нас проведено один круглий стіл, семінар. Це не тільки адвокати були, а всі зацікавлені сторони, це представники були і з судів, і правоохоронних органів. Але у нас проведено три тренінги з адвокатами,
за результатами яких їм будуть видані відповідні сертифікати, посвідчення, що вони пройшли навчання, і це їм дає користь. Адвокати зацікавлені в роботі якраз із, ну, на, скажімо так, по контракту, то, що вони зараз роблять, декілька є вагомих аргументів, можемо сказати, привілеї адвокатів, тому що, по-перше... Раз, я перепрошую, раз мова йшла про конкурс, ви сюди приїхали з конкурсу, так, значить, є бажаючих більше, ніж ви можете набрати, значить, щось спонукає адвокатів іти на державне фінансування. Це четвертий конкурс, щойно завершився сьогодні, четвертий конкурс з відбору адвокатів, які будуть надавати безоплатну правову допомогу. І скажу, що інтерес до конкурсу зростає, тому що сьогодні у нас пройшло 14 чоловік на конкурс. На теперішній час у нас укладено 44 контракти по області. З адвокатами фактично ми забезпечуємо вже виконання тих завдань, які перед нами ставить держава. Питання наше слідуюче, це є питання в якості. Якраз конкурс дає можливість підвищити якість. У нас будуть працювати ті адвокати, які бажають працювати, які бажають підвищувати свій професійний рівень, вчитися і так далі. Тому що, які, я вже повернуся до цих привілеїв, що в нас є. Ну, по-перше, стабільність. Як би не було, державні в нашій гарантії. Системі є стабільність, у нас є постійна робота. Якщо адвокат хоче працювати на 100%, він відповідно має роботу і відповідно заробітну плату. Друге питання, можемо сказати, привілеї – це досвід. Досвід роботи. Ім'я собі заробляють, я так розумію. Теж важливо роботи, для адвоката, ім'я, правда? Працює, якщо він надасть якісні послуги, у нього буде авторитет. В нього буде клієнт. Це вже третє, можемо сказати, питання або привілеї. Це є клієнти, так? Тому що, щоб були клієнти, треба мати ім'я, треба мати імідж. Четверте питання – це є питання підвищення кваліфікації. Ми цим займаємося досить скажімо, значну увагу приділяємо цьому питанню. І я вже сказав, за останні 3 місяці у нас проведено 3 тренінги з адвокатами. Це є дії захисника при затриманні особи за підозрою вчинення злочину. Це є дії захисника при вирішенні питання про обрання, продовження, скасування або запобіжного заходу. Це є новий КПК України, вивчення застосування крізь призму європейських стандартів. Розробляються зараз методичні матеріали, тільки як мені відомо, наш координаційний центр спільно із Радою адвокатів і з іншими установами випустить найближчим часом 15 методичок, якраз тих, які необхідні для адвокатів. І що саме цікаве, у нас адвокати мають бажання працювати, мають бажання підвищувати свій рівень, вони зацікавлені у всіх цих аспектах, що я сказав. Ну, тому... нововведення, потім я кажу, мене не може натішити вік адвоката, людини молодої, яка хоче зробити собі ім'я, щонайменше, а це найбільший скарб. Ви не один раз говорили, ті, хто затримав, повинні, зобов'язані, а вони самі знають, що вони зобов'язані. Ви проводили тренінги з адвокатами, а з ними ви тренінги проводили? Чи несуть вони якусь відповідальність за те, що вони протягом години вас не повідомили або не довели затриманому його права? Ну, якщо брати з практичної точки зору, у нас співпраця є взаємодія із, в першу чергу, із МВД, із відділами внутрішніх справ. Проводимо спільні наради, проводимо постійні звірки повідомлень. Чому я почав із МВД? Тому що 90% нашої роботи то йде із ними. На теперішній час у нас налагоджена співпраця і в нас, можемо сказати, якщо і виникають якісь деталі, то ми їх стараємось вирішувати. Тому зрозуміло, що правильне запитання,
повідомляти. Це передбачено, це не є інформованість ніяких правоохоронних органів або тих органів, які мають право затримувати, це не тільки МВД, це і прокуратура, це і прикордонна служба, це і СБУ, всі ці органи. Але це передбачено законодавством і нормативними документами. Це просто виконання своїх обов'язків. Так, а не виконання буває? Пане Віталію, зрозуміло. Також включно, так, інколи буває дійсно, доходить до якогось такого логічного абсурду. От на прикладі, можу навести приклад. Центр повідомив мене, що необхідно з'явитися до затриманої особи. Так, я приходжу, виходить суб'єкт відповідний, так, і надає мені заяву, от від вас відмовляються. І що робити в такому випадку адвокат? Так? А в такому випадку необхідно вимагати, скажімо, особистої зустрічі, тому що норми діючого кримінально-процесуального кодексу України чітко визначають, скажімо так, відмову, процедуру відмови від адвоката. А тим паче, якщо адвокат направлений центром надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто дана заява має складатись тільки в присутності адвоката. Такі випадки були. Я вимагав зустрічі, конфіденційної зустрічі з своїм підзахисним, так? І закінчилося тим, що особа і не відмовлялася від подальшого супроводження захисту. Так? Говорити про порушення з боку органу досудового розслідування, так? Або відповідних на то суб'єктів, ну, якщо невиконання норм, встановлених законодавством України, Безумовно, за це передбачена відповідна відповідальність. У будь-якому випадку ви не такі колеги, як ви трошки по різні барикади знаходитесь у цій ситуації, в боротьбі за людську душу і здоров'я. Держава добре зараз, що є задіяв цей закон, тому що є сторона звинувачення, обвинувачення, а є сторона захисту. Це вже держава узаконила все це. Сторона захисту у нас така ж сама сторона, як сторона обвинувачення. Тут треба зрозуміти, якщо проти одного затриманого діє ціла система, то там обвинувачення, то має бути рівна сторона. І нам головне, щоб у цьому плані забезпечити ті всі необхідні наші вимоги, що стосуються сторони захисту. Я скажу, що ця історія із гарно написаними законами нашій країні відома. Залишилося тільки їх дотримуватися, тих законів. Вся проблема в цьому. Будь ласка, Олександр. Безкоштовна вторинна правова допомога, вона може бути тільки одноразовою щодо однієї особи. Тобто, якщо ви кажете, що настільки професійні адвокати у вас працюють, то людина вдруге вже затримана, наприклад, може і зловживати цими правами. Я не сказав, що у нас всі надзвичайно професійні. Це ми не можемо, тому що зараз у нас розробляються стандарти якості, які будуть у вас також стандарти якості. Стандарти якості для адвокатів, які будуть введені з нового року. На теперішній час у нас що було головне завдання? Забезпечити участь адвоката у тому чи іншому процесі. А що стосується якості, то у нас це паралельно йде. І, звичайно, що можуть бути і скарги, поки що не було у нас від клієнтів скарг. А що стосується одного адвоката, так, держава зараз виділяє кошти на адвоката. І якщо у нього є приватний адвокат, в такому разі ми наказом призупиняємо надання такої... В тому випадку, коли відмовився? Коли або відмовився, але або по угоді він собі взяв другого адвоката, приватного, якщо стає відомо, в такому разі ми адвокат припиняє свою діяльність, надання такої допомоги. Але, в принципі, адвокат може супроводжувати, я перепрошую, буду говорити термінами, які мені зрозумілі, думаю, моїм колегам, від початку затримали особу. Потім далі, це весь час один адвокат супроводжує, так? Так, це аксіома, це наш такий алгоритм, який ми стараємось не порушувати. Хіба до суду доходить, так? Обов'язкової участі у суді, всюди. Один адвокат, тому що він більше має інформації, він з ним працює. Хто йде на затримання, тот його супроводжує аж до вироку. Чи має право відмовитися від цієї людини затриманої, якщо безоплатно, чи все-таки з тим черговий? Ну, зараз мене зразу так черговий. Гоп,
хоч хто, я перепрошую. Ну, в принципі, так? От я знаю, що я хочу вас, а ви не чергуєте. Є такі варіанти, чи це не допускається? Ні, у нас графік чергування складається із врахуванням побажань адвокатів, коли вони можуть і в який час. Ні, ну затриманий, от прийшов тільки чергова, а я би хотів когось іншого, це не допускає, це не працює. Ну, іншого адвоката, він не визначає, визначають органи, це або це є МВД, або це прокуратура, або ну, слідчі, нам дають постанову або ухвалу суду рішення, і ми за цим даємо, за цим рішенням ми даємо чергового адвоката. Тому давати ми не можемо бути у постанові чи в ухвалі прізвище якогось адвоката. Там іде адвокат безпосередньо, який на той момент чергує. І не може бути заміна просто адвокатів. Мені це не подобається. Є передбачено законодавством, в яких випадках ми можемо змінити адвоката, або він там непрофесійний, або якийсь інший, коли причина. Бажання клієнта там немає. Ну, бажання клієнта. Держава йому гарантує допомогу. Адвокати відібрані на конкурсній основі, значить це адвокати, які держава вирішила, що вони достойні надавати йому допомогу. І таким чином забаганки не враховуються. Правильно. Віктор, будь ласка. Все ж таки, ви згадали про методологію і про ще деякі речі. Як критерії оцінки центру і взагалі цієї допомоги? Якості. Які вони є? Бо ми розуміємо, що умовно кажучи, та там міліція, прокуратура має тобто певний об'єм справ, які є там заведені, позитивні, негативні рішення, суд ну, відхилив і так далі. А у вас яка ситуація? От, ну, це цікаво, бо зрозуміло, що в принципі да, можна десь надавати допомогу, але мабуть, в першу чергу результат. От, і як можливо вже на сьогодні щось можна казати, або якісь є все це ж таки якісь що є чи, да, чи люди. Ну так, виправдання. Напевно, чому якісь ні? Критерії. От ви сказали, стандарти якості. В чому ця якість? Стандарти якості. Що вони будуть включати? На теперішньому етапі у нас немає затверджених стандартів якості. Але ми виходимо з того, оцінюємо як поки що. Адвокат добросовісно чергує, відноситься до своєї роботи. Він віздає нам акти виконаних робіт, де все в нього відмічено, що він був тоді там, пройшов всі необхідні йому етапи, тобто вимоги як адвокат, щоб він дотримався всіх вимог. Немає, звертаємо увагу на те, чи є зауваження із боку правоохоронних органів до нього, тобто або клієнтів у нас взагалі не було скарг щодо наших адвокатів на теперішній час. А що стосується більш практичної такої складової, я думаю, що Віталій може сказати з власного досвіду щодо, що для вас щодо захисту, що він зробив, що добре виконана робота, що він, що людина пройшла всі етапи, всі вимоги виконала, що передбачено йому як адвокатові. А що стосується вже практичних результатів, я думаю, що він може сказати, що... Ну, фактично, дійсно, скажімо, що немає затверджених таких стандартів, да, встановлених для того, ну, або іншого адвоката. Віталій, перепрошую, між собою, от ви говорите, я знаю, як ми говоримо, журналісти, між собою, і оцінюємо роботу своїх колег. Як ви оцінюєте між собою? Хто це? Безумовно. Це кількість виправданих вироків? Це кількість, скажімо так, позитивних результатів, да, результатів роботи самого адвоката. Ну, є різниця. Якщо особа засуджена, наприклад, до 7 років позбавлення волі, да, і є велика різниця, якщо адвокат домігся, наприклад, навіть того, якщо це кримінальна справа в редакції 60-го року, поверне справу на додаткове розслідування. Є суттєва різниця між діями, скажімо, адвоката, якщо до його клієнта обрано найсуворіший запобіжний захід, такий як тримання під варту. І якщо в такому клопотанні було відмовлено слідчим суддею і обрано більш м'який запобіжний захід. От і це є фактично оцінювання роботи, оцінювання навіть, я би не тільки сказав, роботи, а і професійних навичок, да? Якоїсь певної комунікабельності адвоката, володіння певними тими або іншими нормами, встановленими законодавством. Да? І потім, ну, я більше, чим впевнений, наразі цього немає, але я більше, чим впевнений, що рано чи пізно сам центр і буде дивитись, скажімо, ну, аналізувати роботу я так саме за такими скажу, показниками. Да, показники самого ж адвоката. Висловлюючи. Так. Пане Василю, коли ми говоримо про допомогу, про дотримання прав, от як правило, ми розуміємо, що мова йде в першу чергу про міста. Тут якби все на виду, більше донесена інформація. Як відбувається
в області. Центр, я так розумію, він розташований сам в Ужгороді. Ви кажете, що є адвокати по всій, вони є в усіх районах. Це люди місцеві, це люди ужгородці. Хто представляє, хто захищає там людей? Ну, наразі в області надають юридичні послуги, захищають громадян. Це 44 адвокати, які з нами, з центром уклали контракти. 20... Одразу уточнення, 44 адвокати, вони мають різний стаж роботи. Мова йде не тільки про випускників, про людей різного стажу, правильно? Всі вони вибрані на конкурсній основі за відповідними вимогами. Вони проходили тестування, співбесіди і так далі. Але що стосується безпосередньо роботи на місцях, це 21 адвокат в Ужгороді, і в кожному районі 2-3 адвокати у нас є. Там, звісно, там менше, є і сільська місцевість і так далі, там менше, можливо, порушень і доручень видається адвокатам, але у нас немає якихось проблем із тим, ну, маю в виду, щоб зараз забезпечити необхідного адвоката. Наразі у нас, я вже, ми про це говорили, питання стоїть якості надання таких послуг, тому що державний адвокат не має бути гірше приватного, по крайній мірі, не має така думка існувати, я думаю собі. Так, разом з тим над цим працюємо всі. Ну, ми говоримо про затримання, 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 але на цьому життя не стоїть. Ви сказали, що вторинна правова допомога розповсюджується на інші питання, які цікавлять малозахищені верстви населення. Тобто вони можуть отримати консультації, ви можете їм підказати. Вона прийшла, там от сусідка мені півогорода відрізала, що з нею зробити і так далі. В неї такі питання можуть виникати. Але найперше питання в неї виникне, а де знайти ваш центр? Як з ним зв'язатися? До кого звертатися? Центр розташований в місті Ужгороді, Загорська, 51. Там в нас працює по штату, у нас фактично 8, навіть 7 чоловік, постійно працює. Це як апарат, так? Це як апарат, можемо сказати, постійно на місці є четверо, тому що один із черговий, який чергує добу через три. Звертатися громадяни можуть до нас, я підкреслюю, тільки по вторинній правовій допомозі в цьому році. Наслідуючий рік із створенням і введенням дію місцевих центрів, які передбачаються зробити у місті Мукачеві і в Хусті, цивільні адміністративні справи будуть всім цим категоріям громадян надаватись безпосередньо у цих уже центрах. До речі, я хочу сказати, що у нас це буде найбільш, скажімо так, важливий етап роботи, тому що зараз іде підготовка, іде у нас робота щодо створення таких центрів. Скажімо, по Україні у нас є 10,5 мільйонів громадян, які можуть бути у цій категорії. Ці центри будуть обслуговувати райони там, скільки в нас. Це мова йде знову про вторинну допомогу, так? Так, але вторинна буде надаватися уже у всіх цивільно-адміністративних справах. Це не тільки кримінальні справи, що затримані, арештовані і так далі, але цивільно. Тобто це городи теж, якщо мова йде про городи і так далі. Абсолютно без іронії, тому що дійсно людям, особливо коли мова йде про село, про тих, хто має справу з такими конкретними проблемами. Це буде наступний рік, з 1 липня, по всім питанням, що стосується судів. Тобто наші центри будуть готувати, розглядати, приймати громадян, розглядати їхні заяви, опрацьовувати їх. Писати, безпосередньо на місцях будуть працювати адвокати, складати документи процесуального характеру, тобто заяви, складати, подавати в суд. Якщо людина не має адвоката, у нас таких немало, якщо немає адвоката, вони будуть мати право прийти і отримати гарантовані державою юридичні послуги. Тобто є така норма передбачена і, сподіваємось, вона буде реалізовувати. От даремно ми іронізували з приводу престижності юридичного факультету. Ви бачите, скільки юристів треба буде? І все більше, і більше. Будь ласка, колеги.
Питання, можливо, трошки не про роботу центру, але все ж таки, чи часто трапляються випадки, коли людина взагалі відмовляється від будь-якого адвоката, платного, безкоштовного, і сама себе представляє в суді? Віталій. І які у неї шанси? Ну, взагалі, якщо ми говоримо про кримінальне провадження, то я повторюся, тому що діючі норми кримінально-процесуального кодексу, значить, чітко встановлює обов'язкову участь захисника. Тобто в цьому випадку обов'язкова участь відмовляється, не відмовляється від супроводження в подальшому захисту, хоче захищати свої, скажімо, права самостійно, то в цьому випадку обов'язкова участь захисника. А взагалі особа може захищати свої, скажімо, права, не викривати від підозри обвинувачення самостійно. Ви знаєте про такі випадки, коли у нас бувають люди захищають? Бувають і такі випадки. Ну, з чим це пов'язано? У тому випадку, напевно, коли юриста затримали юриста. Я думаю, що інколи буває, от, на жаль, неправосвідомість і громадян, і населення, коли вони ніщо юрист не допомагав. Я сам з цього вийду. Оце сугубо, я думаю, от з таких міркувань. Віктор, маєте питання? Я трошки десь в продовження просто попередньої теми. Зараз 44, от наступний рік, тобто фактично, певно, йде розвиток даної служби, центру вашу. А скільки взагалі десь ви вже порахували, скільки потрібно на Закарпаття, щоб воно десь насправді пройти максимальні умови для забезпечення? Поки що ми не робили таких підрахунків. Я можу сказати, загалом, якщо по Україні зараз є 2000 адвокатів, які надають державну допомогу, то при створенні, введенні у дію таких центрів, які будуть надавати юридичні послуги в цивільних справах, адміністративних, треба буде 4 тисячі адвокатів. Тобто, По Україні. Ну, і пропорційно на нашу область теж чисельність збільшиться. І якраз ті адвокати, які в нас зараз проходили конкурс, вони виконували завдання якраз з ті, які передбачені вже на майбутню роботу. Загалом передбачається створення 105 таких центрів по Україні на 300 тисяч населення, приблизно, скажімо так, один центр. 300 тисяч. Для цього, відповідно, і кошти треба, але це є норма, яка, я думаю, буде реалізована відповідно до програми розвитку правової допомоги і відповідно до законодавства, яке в нас є і буде прийнято. От ми з вами зустрічалися перед записом і видавали мені деякі матеріали. Я тепер, переглядаючи, зрозуміла, що ми ще не зупинилися і чітко не сформулювали, власне, про те, що таке вторинна правова допомога. Які види правових послуг надає центр? Адвокати, в тому числі, які заключили контракт із центром. Ми говорили про те, що мова – захист від обвинувачення, так? Це виклик, людина приїжджає. Окрім того, ви маєте право представляти інтереси особи, так? Давайте поговоримо про види. Оце, ви надаєте послуги. Перерахуйте їх, будь ласка. На що ми маємо сподіватися? Ну, послуги на теперішній час, з 1 січня, ми надаємо це особам, я, напевно, повторюсь вже, до яких застосовано адмінзатримання, адмінарешт, які затримані за підозрою вчинення злочину, до яких запобіжний захід обрано тримання під вартою, а також у кримінальних провадженнях, стосовно яких захисник залучається згідно положень до КПК, слідчим, суддею для здійснення захисту за призначенням або проведення окремої процесуальної дії. Поки що ми надаємо тільки такі види захисту. З наступного року, як я вже говорив, у нас буде і представництво для іншої категорії громадян, передбачених у законі. Тобто це в цивільних і адміністративних справах категорія учасників цього процесу буде розширена. Що таке здійснення представництва інтересів осіб в судах інших державних органах?
Ну так, це і є, от це, що у нас є цивільні, адміністративні справи про те, що ми... Тобто ви присутні, представники адвоката да, присутні? Так, людина звертається там, чи по різним питанням, не тільки цих, що я говорив, а по різним питанням там, чи вона, якісь у неї питання, із земельні питання, чи там питання сімейного, сімейні якісь і так далі, вона звертає, буде звертатися до нас. Це будуть. Наступний рік. І ми будемо їм надавати такі послуги. Це мова йде про послуги, да, які наступять. Да. На сьогоднішній день мова йде завдання перед вашим центром, стоїть в тому числі, і поширити знання про права людям. І я так думаю, не тільки тим, хто потенційним затриманим, Господи прости, але і тим, хто повинен так з вами працювати. Так? Так. Оскільки ми на завершення програми, я думаю, що на цьому ще раз треба наголосити. Дякую. Будь ласка, пане Василю. Про те, що і слідчі мають говорити, людина має право, її затримали, затримали, фіксуємо. Затримання рахується з моменту, коли сказали, ідете за мною, пішов час. Через 2 години людина має отримати адвоката. До того часу вона має, дякуючи Олександру, ми з'ясували, вона має право мовчати. Правильно? На сьогодні все гаразд. Співпраця налагоджена із тими структурами, які зобов'язані з вами працювати? На сьогодні налагоджена співпраця. Ми на самого початку нашої діяльності провели відповідні наради, зустрічі. Ми поінформували всіх, надали свої координати, свої електронні адреси і так далі. Питання в інформаційному плані, що стосується повідомлень правоохоронними органами, немає. Можливо, про це менше знають громадяни, але і на теперішній час система функціонує наша, вона себе оправдала. Звісно, в кожній системі є якісь певні тертя, певні неузгодженості, але ми їх вирішуємо в робочому порядку, шляхом аналізу нашої діяльності, шляхом аналізу роботи адвокатів. Це все узагальнюється і робляться відповідні висновки для того, щоб ми могли надавати якісні юридичні послуги в майбутньому. І наша система, звісно, ми можемо я назвати... сказати, потрібно їй більше, можливо, інформаційну кампанію проводити, інформувати громадян і так далі. Якраз, що ми зараз і робимо, в майбутньому ми сподіваємося посилити цю роботу до інформованості громадян. Принаймні, наступного року 100% треба буде зустрітися, щоб розказати про нові місцеві центри. З вашого дозволу я назву номер телефону, будь за яким ласка. Буде... Будь ласка, зафіксуйте, нехай воно вам не знадобиться. 0800-21-31-03. Це телефон загальний. Якщо біда, дзвоніть. Ми обіцяють, що допоможуть. Принаймні, ми на це розраховуємо. Дай Бог нам зустрічатися тільки в цій студії, особливо з вами, пане Віталію. Всіх благ. Дякую, колеги. Спасибі. На все добре. Хай все у нас буде гаразд. Спасибі.